Присягу депутата урочисто склали 38 нових обранців Ужгородської міської ради 8-го скликання на чолі з міським головою Богданом Андрієвим. Обрали лічильну комісію, затвердили порядок денний і регламент. Так розпочали роботу новообрані депутати на першому засіданні. Шляхом таємного голосування вибрали секретаря. Ним став Андрій Риба. Далі перейшли до утворення постійних комісій та затвердження заступників, керуючого справами та виконавчого комітету у складі 14 осіб. У нас є 5 заступників – це Гомонай, Борець, Шимон, Пензенник і Рахівський. Це моє рішення, у нас будуть, всі мають однакові права і буде розподіл посадових обов'язків і будемо працювати. Також сформували фракції та обрали голів. Варто додати, новий депутатський корпус включає 11 осіб із попередньої каденції. Решта вперше склали присягу депутата. Ми зобов'язувалися виконувати нашу програму і будемо з партнерами відстоювати в першу чергу ці питання, які ми обіцяли ужгородцям на передвиборчій кампанії. Крім того, є виклики теперішнього часу, тобто цей тиждень і наступний будуть дуже продуктивними, тому що назбиралось багато питань за виборчий період. Разом працювати на благо ужгородців, не дивлячись на те, які в нас були різні бачення на розвиток міста до виборів. Кожного разу, коли ти натискаєш кнопку «за» чи «проти», треба думати про те, щоб тобі не було соромно через 5 років за цю каденцію. Першочергові завдання і виклики вже окреслені новоствореним депутатським корпусом. На наступному пленарному засіданні прийму бюджет міста на 2021 рік. Звичайно, ми знаємо, що зараз пандемія коронавірусу, тому особливу увагу ми будемо приділяти у своїй діяльності саме підтримці наших медиків. Це забезпечення медичних закладів медикаментами, обладнанням, захисту медиків. Це інфраструктурні проекти, це проекти в галузі культури, в галузі освіти. Це в першу чергу передам слід завдання збудувати новий дитячий садочок, добудувати корпус до загальноосвітньої школи номер 19 в нашому місті. Значить, багато у нас інфраструктурних проєктів в місті – це капітальні ремонти доріг, це капітальні ремонти історичного центру нашого міста. Бюджет міста на 2021 рік прийматимуть 22 грудня на другому засіданні міської ради.